Бійка бутлями з водою, використання газового балончика – і все це прямо на сходах церкви. Вчора в районі 21 години між парафіянами Одеського кафедрального собору Православної церкви України і активістами розгорівся конфлікт. Дайте людям води! Хочу дати людям води! Частина вірян виступає проти дій правлячого архієрея, єпіскопа Одеського і Балтського Павла Юристого. Він начебто призначив себе сам настоятелем храму Різдва Христова та порушив традицію соборного управління. Читаємо. Київський патріархат. Що робить тут чиновник від релігії Павло Юристий, який є ПЦУ? Що він робить? Ми з ним поговорили. Він сказав, що він уїде. Як бачите, не уїхав. Дехто з вірян вважає, що керувати храмом повинен протоієрей Віталій Сєннік, який служив там протягом багатьох років. Інша сторона підтримує новопризначенця. Протистояння сторін не обійшлося без бійки. Ми ходили сюди скільки років, і ми всією душею хотіли, щоб це була православна церква України, визнана всіми іншими помісними церквами. Що закон? Напали на поліцейських, забезпечили що? Я бачив, були поліцейські. За те, що були поліцейські. Так, звісно. Я бачив, що вас били. Все, я тому, все. Я вам допоміг. Я говорю о том, що в любое приміщення, навіть якщо воно є їх собственністю, вони можуть войти на сьогоднішній день тільки по рішенню суда з виконавцями.